У водах Південно-Китайського моря між Малайзією та В'єтнамом тривають пошуки зниклого Боїнга, що належав одній з найбільших авіакомпаній Азії – Malaysia Airlines. Боїнг 777 здійснював рейс зі столиці Малайзії Куала-Лампур до Пекіна. На борту літака перебувало 227 пасажирів і 12 членів екіпажу. Вночі Боїнг раптово зник із радарів, перебуваючи, ймовірно, на півдорозі між Малайзією та В'єтнамом. За даними Міністерства закордонних справ України, на борту літака були двоє українців, їхні особи вже встановили.